Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні відео буде таке питання-відповіді. О, тут мені позадавали питання такі, досить цікаві, я вважаю, по тепловому насосу, ну, звісно, по чому же ще, зараз тільки він і працює, тепловий насос, панельки то таке, дихають, хоча зараз ось трошки так хмарно, сонячно, трохи вилазе, от, може щось і панельки дадуть, але зараз в основному то працює тепловий насос, от, чудово працює, зараз піде в цьому відео про нього мова, і висвічу такі популярні питання, тут мені людина задала, і не одна, о, я їх пособірав трохи, я думаю, вони багатьох цікавлять ці питання, постараюсь на них відповісти. Для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це як зробити самому найпростіший, найкращий тепловий насосик свій на базі кондиціонерного компресора, вода-вода, я завжди за вода-вода, і сьогодні я теж це поясню, чому, так би мовити. Да, ще є в мене сонячна електростанція, без інвертора ЕКБ, такий собі народний варіант, простий, теж ефективний, все працює, гріється вода, опалення, електроплитка працює, все, ну, звісно, коли є сонце, зрозуміло. Ще є в мене сонячний колектор, теж цікава штука. Мінімум капіталовкладень, максимальний КПД і ефект. О, ну, розумієте, колектор, да, це не панель, що в неї там 17-20% КПД у колектора, там КПД, ого. О, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, хто кого цікавить, дивіться, там плейлисти в мене в опису під відео, всі є плейлисти, там заходите, дивіться, що вам цікаво. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового ДЦ циркуляційного насоса, непоганий варіант такий, якщо блекаут там якийсь там, чи ще щось. Теж можна вийти з положення, звичайний акумулятор, плюс цей насосик, без інвертора, без нічого, все працює досить довго. От, ще є в мене консультація, це консультацію зробив, щоб для тих, хто, ну, там, сумнівається в своїх силах, сумнівається, там, чи ж у нього вийде, не вийде з тим тепловим насосом, чи по іншому якомусь питанню, нема різниці, от, то дзвоніть, все посчитаємо, все прорахуємо, все допоможу, все розповім. Мої помилки, мій досвід використання, вже 5-й сезон саморобного теплового насосу, все це ваше, так би мовити, і ви на цьому можете вчитися, я всім все чесно кажу, як воно відбувається, як воно працює, так що консультація, я вважаю, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, це для тих, хто не хоче дивитися, чи щось не розуміє, ну, все зрозуміло. Да? От, переходимо до питань. Питала перше питання, як працює в мороз зараз тепловий насос у тебе? Ну, зараз бачите, яка погода, досить морозно стало, ну, січень місяць так і має бути, мабуть. Як працює мій тепловий насос? Ну, як він працює? Так, як і зазвичай він працює, розумієте? Бо мій тепловий насос, як завжди, топлю за теплові насоси, вода, вода. Йому він не залежить від зовнішніх факторів якихось впливу. Це не повітря. Не повітряний тепловий насосик бере з повітря. От зараз в таку погоду, я думаю, всі власники повітряних теплових насосів, кондиціонерів чи якихось гібридів, таке щось середнього між тим, відчули всю недосконалість оцих теплових насосів. А тих, що мають ото ґрунтові або водяні, відчули, наскільки вони щасливі і як вони все правильно зробили, там постаралися один раз. Тобто, я ж кажу, ну, різниця яка? От робота в морози мого теплового насоса. Я про ті повітря навіть балакати не хочу, зараз вони працюють, там тільки тарахтять, то щось там, ефективність нижче 2 або 2, от, і сенс такого, тут треба розуміти теж, до якої межі взагалі його варто експлуатувати, цей повітряний тепловий насос або кондиціонер. До 1 коп, тобто, що він спожив з розетки, то він і видав, зрозуміло, що не варто, бо ніякої ефективності тут нема, зношується компресор, все стирається, а працює практично як ТЕН. До 1,5 ефективність коп, ну, тут я не знаю, ви вже самі дивитесь, як вам жалко свого теплового насосу, його ресурса, оті всі розморозки постійні, бо зараз холодно. От, мені, як на мене, здається, якщо менше 2 уже коп з повітряного теплового насоса, тобто на дворі холодно, сиро, от, і ці постійні, якщо ще розморозки, заморозки, до цього все приплюсувати, то мені здається, якщо вже менше 2 коп, то вже не варто його навіть і вмикати. Його варто вимкнути і починати топити чимось іншим. Ну, це моя особиста думка, це якщо менше 2 коп. Ну, який там уже, ну, там 1,5, то 1,6 коп, ну, ну, сенс, який сенс, там, кіловат потратив, кіло 600 получив, ну, я не знаю, це, ну, це моя особиста думка. Якщо вже більше 2, то вже, я думаю, є сенс його включати, невеличкий, але є. Ну, це таке вже. Тепловий насос, вода, вода, від цього не залежить, йому все одно, яка там наружня температура, в нього немає ніяких розморозок. Вода так само, як і була плюс 11 у мене в скважині, вона не змінилася, та температура. От, і він собі працює, працює і працює. Єдине, що він трошки більше працює. Якщо він, наприклад, працював там
до цього 10-12 годин, то може зараз він працює 13-14 годин. Ну не більше, як 14 годин. Я навіть зараз так от, ну, відчуваю, що не більше, скільки я його вмикаю, скільки він працює. Оце єдине, що на нього повпливало. Тепловтрати будинка збільшились. Да? Зрозуміло, що понижилась температура зовні, збільшились тепловтрати будинка. Йому, щоб нагнати ту саму температуру, просто треба більше попрацювати, трошки більше. Запас потужності, наприклад, у мого теплового насоса, аж виходить 50% в два рази. Тобто, якщо він працює, в мене раніше працював 50% часу, то ще 50% є запасу потужності. Уявіть собі, він може працювати цілодобово, нічого з ним при цьому не буде. О, то яку він видасть поту? Він видасть в два рази більшу потужність теплову мені в хату, якщо він буде так. Але моїй хаті така потужність не потрібна, якщо він не працює стільки. Ну, він є пряма залежність. От навіть якщо в хаті ще немає 20 градусів, оце я замітив, то він не вимкнеться. Розумієте? Тобто, якщо великі теплотрати будинку, в хаті ще нема 20, він буде торохтіть, буде працювати, поки він не зробить ті 20 градусів, навіть 21, а потім він аж вимкнеться. От така от я замітив залежність, от така є. Тобто, від температури теплоносія в радіаторах, бо в мене їх немало, так би мовити, ну більше, чим треба. Звісно, що теплі поли – це супер-пупер, всі це знають, але ж не всіх вони є. І зараз комусь та й мені робить ті теплі поли, ну це зовсім, знаєте, не камільфо. Це все зривати, переробляти, ну зрозуміло, готова будинок і робити теплі поли. Тому я просто додав радіаторів. І мене це повністю влаштовує. От 35, я б не сказав, що тримаю, я доводжу до 35, 34-35, потім вона падає поступово на протязі, потім я її опять вмикаю. От, ну, десь середня, виходить, в системі опалення в мене десь 30-31, а так, може 32, ну зараз як холодно, як не було так холодно, то середня навіть 30 була. О, тобто все працює чудово, тепловий насос, вода не залежить від зовнішніх факторів, ще скажу раз. От, єдине, що на нього впливає, це так косвенно, не прямо, так би мовити, на його роботу, це зовнішня температура повітря за будинком. Йому треба трошки більше попрацювати, щоб підтримувати ту саму температуру. Ну, я думаю, це зрозуміло. На повітряні теплові насоси там впливає і прямо, і косвенно, і як хоч впливає. Тобто це, ну, я не знаю, хто це таке пропагує, ці варіанти, ці кондиціонери, теплові насоси повітряні, там, чи якісь гібриди, це якась дурня. Це зрозуміло, що людина просто зацікавлена, чи вона їх продає. От, бо зараз от таку погоду вони себе показують, ну, зовсім не з кращої сторони, це зрозуміло, зовсім не з кращої сторони, і надіятись тільки на таке опалення я б не надіявся. На тепловий насос вода можна надіятися, він, я ж кажу, мінімум залежність, а от повітряний, ну, який з нього зараз толк, самі розумієте. Так, це я відповів, як він працює в мороз, тобто нормально працює, тільки трошки довше. Далі. Питання, ось тут мені, думаю, все складніше виходить, ніж просто взяти, заміряти і встановити ту чи іншу голову, ну це компресор, я так поняв. Якщо буде теплоакумулятор, то це вже інша справа, то це вже якось треба розрахувати, як швидко він буде нагріватися, який об'єм, а це ж ще одночасно на його нагрів буде відбір тепла на радіатори, тобто, ну, зрозуміло, да? Тобто тут якось треба ще на цей момент враховувати, чи є теплі підлоги, ну, я вже це сказав про теплі підлоги, да, це ідеальний варіант, і це є теплоакумулятор, по суті, теплі підлоги, ну, тобто людина питає з теплоакумулятором, чи треба будувати потужніший тепловий насос, бо йому ж треба, по суті, нагріти і радіатори одночасно гріти, бо тепловий насос у мене вимикається, а циркуляційний ні. О, і плюс ще ж теплоакумулятори, ні, не потрібно. Треба розуміти, що працює тепловий насос по часу, якщо взяти час за добу, однаково. Однаково, що з теплоакумулятором, що без теплоакумулятора. Тобто йому треба пропрацювати 12 годин, і він ці 12 годин пропрацює. В чому різниця? Різниця тільки в тому, що він менше буде клацати з теплоакумулятором, і це дуже-дуже добре. Це, мабуть, я б сказав, навіть необхідно. Дуже погано, коли у вас, наприклад, радіаторна система опалення, мало в ній води, оці 20, як у мене, от, і він її дуже швидко нагріє, буквально за півгодини, і вимкнеться. О, і через півгодини він опять знову буде намагатися вмикнутися, щоб вже ці радіатори, самі розумієте, вони швидко остивають, в них мало води, гарна теплооддача і все таке. Це є недобре для компресора, це є недобре для любого електродвигуна, як ви, я думаю, це розумієте. Це зменшує ресурс, впливає на здоров'я його і срок життя, так би мовити. Да? Так що цього треба уникати. Для цього ставляться теплоакумулятори, я собі його вмикнув, і він сам не одну годину собі торохтить, там торохтить, поки нагріє це і те. Але час використання теплого насоса, час його роботи за добу не зміниться.
час, сумарний час. Зміниться кількість в рази, в рази пусків оцих ненужних, непотрібних. Інша справа, якщо у вас, ви хочете експлуатувати тепловий насос тільки по нічному тарифу. Тільки по нічному тарифу. Є такі приклади. Люди мені це дзвонили і казали теж, і писали, що у нас є тепловий насос, у нас теплі підлоги, досить товстенька стяжка. І нам вистачає цього, щоб його експлуатувати тільки вночі по 8 годин, це нічний тариф у нас, і потім на протязі дня там температура в хаті падає дуже незначно, градус, півтора-два може, о, тобто аж до слідуючого нічного тарифу. Це гарний варіант, але ж я ж кажу, це тільки проканає з теплими підлогами. Якщо у вас нема теплих підлог, то треба будувати якийсь теплоакумулятор величезний. От, і цей теплоакумулятор має бути, ну я що по-своєму дивлюся, 400 літрів у мене теплоакумулятор, яка його акумуляція, наскільки його хватає, то щоб мені отак от протриматися день тільки по нічному тарифу, щоб тільки експлуатувати, день протриматися і щоб незначно впала там температура, не так, що вже під вечір до нічного тарифу в шубі, знаєш, ходить у хаті, ні, не так, то це треба десь 2 тонни. Дві, а то й більше, мабуть, тонни теплоакумулятор. Для моєго навіть будинка невеличкого, знаєте, 60 квадратних метрів. О, тобто це дуже великі капіталовкладення, але, ну, якщо буде електроенергія дорожча, то я буду над цим задумуватися. Ще побочний ефект цього того, виходить, якщо дивіться, в мене зараз 12 годин приблизно працює, ну хай зараз, якщо холод, там 13-14, а це мені треба, щоб тільки він 8 годин працював, хай навіть без перестанку. Навіть без перестанку можна так зробити, це залежить просто від об'єму теплоакумулятора, щоб він повністю 8 годин працював нічний тариф. Від 11 рівно до 7 ранку. Але ж це 8 годин, йому за 8 цих годин треба зробити стільки ж тепла, як зараз мій робить за 12 годин. Тобто виходить, що нам потрібен потужніший тепловий насос, бо в нього є менше часу, щоб зробити, перекачати ту саму кількість тепла. Зрозуміло, да? Якщо в мене, наприклад, я ж кажу 12 півдоби, а це 8 годин нічний тариф, то це виходить, скільки, наскільки потужніше мені треба зробити тепловий насос. Десь в півтора рази, так виходить. Ну так, да, десь півтора рази. Ну, в два ні. В два це занадто буде. Десь півтора рази. Тобто, може, 12-го компресора вже й вистачило, щоб оці 8 годин вкластися в них плюс. Але ж я ж кажу, це вже я такі варіанти буду роздивлятися, якщо дуже сильно подорожчає електроенергія, щоб тільки по нічному тарифу використовувати тепловий. Це взагалі буде ідеально, це супер шара. І зараз шара, можна сказати, то вже супер буде шара. О, але ж я ж кажу, теплоакумулятор величезний треба, щоб його вистачило, і плюс потужніший компресор. Хоча на мій тепловий насос можна поставити по 12-ку, там ті трубки, що є, те все, що є, там воно на 12 піде. Може дюзу, хіба що поміняти ТРВ і все. Так, то в принципі все піде. От. Ну, от так от воно виглядає з теплоакумулятором, теплими підлогами. Якості теплоакумулятора це супер-пупер, але ж я ж кажу, якщо так, то можна і водяним теплоакумулятором на радіатори величезним, і в такому випадку, да, більше треба буде. Так, і ще одне питання. Ще десь чув, що потрібно покриття потреб тепловим насосом повинно бути до 75% від максимальної потреби. О, комплекси зачепити. Так. Ну, да, якщо ви прийдете до інсталяторів, продавців тих теплових насосів, де вони вам будуть розповідати, що не варто встановлювати на максимальну оцю п'ятиднівку саму холодну, розраховувати свій тепловий насос, бо він буде набагато потужніший, відповідно, набагато дорожчий. Ну, це треба розуміти, що це стосується повітряних, загалом, так, в основному, на 90% повітряних теплових насосів. Трошки стосується і водяних, і ґрунтових, от, тільки тому, що заводські дуже дорогі теплові насоси. Тобто оцей потужність на 50% збільшити вам не в 1000 євро виліться. Ну, якщо ви робите самі собі, якщо ви робите вода-вода чи ґрунт-вода, то чому б не можна... От дивіться, от мій, тобто до чого я веду, мій тепловий насос начебто слабкий на базі 9-го компресора, що таке 9-очка, менше тільки 7-ка, менше вже нема. О, і його хватає для мого будинку 60 квадратних метрів, навіть такі морози, людоньки. Про що ще йде мова? На якісь 75% там мені потужність. У мене виходить навіть з перебором потужність мого теплового насоса вода-вода. Це стосується тільки вода-вода, я ж кажу. Про повітряні я зараз не балакую. Там, да, там не варто таке. Там треба считати, чи варто його збільшувати ту потужність, чи може краще дровами дотопити. У них навіть тени ставлять електричні в внутрішніх блоках цих повітряних теплових насосів, бо коли не вистачає йому тепла вже ззовні, то він просто вмикає тени і тупо починає жерти електроенергію. Тобто це зовсім друга система.
система, то начебто й назва тепловий насос і той тепловий. Ну, робота в такі холода, морози, це зовсім, це небо і земля, розумієте? Тобто мій тепловий насос, який він не був би слабкий, але запас потужності в нього виходить 2 рази, бо він працює тільки 50% часу. Навіщо мені розраховувати його на 70%, тобто не орієнтуватися на оцю саму холодну п'ятиднівку, якщо я можу просто там температуру вимкнення підкрутити трохи, хоча я її до сих пір ще не підкручував, не збільшував навіть, уявляєте собі, оці почались морози, я навіть, бо їх вистачає, просто тупо вистачає, я не знаю, навіщо мені збільшувати ту температуру вимкнення, я її ще не збільшую, мабуть, вже й не буду цю зиму збільшувати, як в мене там стоїть на 82, да, здається, 82 температура компресора, ну, загалом я і те контролюю, і температуру компресора, і температуру в будинку, це взаємопов'язані температури. О, тобто тепловий насос вода вже, якщо ви його робите так, щоб він працював на 50-60% часу, він уже з цим запасом потужності, розумієте, він уже в нього, він закладений, тобто вам вже його вистачить на любі морози, він просто буде працювати не 50-60% часу на добу, а там 65, 70, 75, 80 хай навіть часу, та навіть хай і цілодобово торохтить, що мені з того? О, тобто він уже має запас, на нього не впливають оці холодні температури, як повітряного, теплового. У повітряного там зовсім інша історія. Це тільки називається тепловий насос і то, наче. Але я ж кажу, робота зовсім кардинально. Чим нижча температура падає, копію ефективність, більше розморозки, більше тепловтрати. І це як сніговий комо, то, що котиться згори, нарощується, нарощуються всі проблеми. І вже виходить, коли коп там півтора, менше двох, його вже нема сенсу вмикати. Тепла не вистачає, вмикаються ті пени додаткові. Ну це все дурня. Я вважаю, це все дурня, ці повітряні теплові насоси чи кондиціонери. Це такий, ну, економ-варіант, я не знаю, для чого економ, це якщо він у вас вже є, висить там той кондиціонер, і, ну, взагалі, не хочу навіть балакати про це все, це, ну, мені це не подобається зовсім, це я б не став називати навіть тепловими насосами, це повітряні ці кондиціонери, тим більше кондиціонери, ще справжній тепловий насос, той заводський, настоящий, з величезним отим наружнім блоком, да, але ж ціна, його вартість, за його вартість можна зробити таких, як у мене, саморобних теплових насосів, кучу. Ну, я кучу, ну, штук 5. О, і це його ефективність, це мінімальна. А таких, як вода-вода. Ну, звісно, якщо у людей нема води, нема просто на участку води, то тут уже, звісно, нема куди діватися. Хоча можна закопати ґрунтовий контур. Я що, чим погано ґрунтовий закопати? В 100 раз буде краще, чим повітряний. Так що, не бійтеся робити те, що не вмієте. Воно не може не працювати. Там теж відео недавно бачив, що там багато нюансів, вода-вода. Та нема там ніяких нюансів, я вам так скажу. Вода-вода – це саморобний тепло, це найпростіший тепловий насос. Там немає нічого, там ніяких алгоритмів розморозки, ніяких, там стабільний режим, стабільна температура зі скважини води. Які там можуть бути проблеми? Ви бачили мій тепловий насос. Що там може бути важкого? Компресор, випаровувач, конденсатор в теплоакумуляторі, плюс ТРВ. Все, це 4 деталі, те, що працює, розумієте? Більше там все остальне, там то таке, той фільтр, ну, розумієте, для чого фільтр, він на роботу як, ну, впливає, ну, так собі косвіно. О, робить оце, оці 4 деталі, не треба там ніякі алгоритми, ніяких мозгів немає, то теплового насоса, ручний пуск на контакторах і релюшках, простий і доступний для всіх, ну, у мене так зроблено. І все чудово працює, помилок я, до речі, там теж казав один відео, що помилки там не можна, можна помилки робити, і воно все одно буде працювати, може з меншою ефективністю, трошки менше, але воно буде працювати, я вам це гарантую. Тобто, в мене в мого теплового насоса, я в недавньому відео, не пам'ятаю, в якому, здається, пропуск там теплового насоса, розповідав, скільки в мене помилок в моєму тепловому насосі, скільки я не так всього зробив, і скільки б я зараз, наскільки я все, ну, це дуже багато, я вважаю, помилок, але воно працює. Ви розумієте, воно працює, воно і так працює, і як я його перероблю, там дождемося, коли той вже компресор зітреться, ну вже він 5 сезонів от працював, я не знаю, коли він зітреться. Пишіть, може хтось знає, коли він там вже вийде з ладу, коли вже ми його будемо міняти, тоді вже я добавлю, уберу той рекуператор, а той зайвих пару метрів труби виріжу, от, перероблю випаровувач, там поставлю ресівер, ТРВ другий поставлю правильного типу, такий, як треба для теплообмінника кожухотрубного. От, оце все зміню, і взагалі буде взагалі ідеально. Просто зараз я не хочу це все розривати, розгерметизовувати, поки воно працює. Хай собі працює, тим більше воно досить ефективно працює. Але про що я хочу сказати? Про те, що навіть при кучі от таких от помилок воно працює!
Ви розумієте? От якщо ви там з повітряним зробити самому, там все набагато складніше. Там оці розморозки, оцей цикл, алгоритм, логіка, це все. То муки, то будуть муки. Ви спочатку, може, якщо поведетеся на оцей розвод всіх інсталяторів про повітряні теплові насоси чи кондиціонери, які можуть гріти, типа те саме, то той самий тепловий насос, кондиціонер, це той самий тепловий насос. Не вірте цьому всій ерунді, це зовсім все не те, і працювати воно тільки оце вологість повітря, нижче нуля, морози, і ви відразу все зрозумієте самі. Ну все, я вже, мабуть, забалакався. Задавайте ще питання, про що ви хотіли почути там про тепловий насос, там щось, може, десь не висвітлив, що вас цікавить, я буду самі такі цікаві питання підсумовувати і потім робити відео. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.